У Києві ледь не відбувся форум за відокремлення Слобожанщини. Відомості про таке потрапили вчора ввечері до ефіру одразу кількох національних телеканалів. За їхньою інформацією, до території, яка мала увійти в автономію, крім частини Харківської та Луганської областей, вписали і деякі райони Сумської. Якщо порівняти з мапою нашого регіону, лінія нового територіального об'єднання візуально охоплює Великописарівський, Тростянецький, Охтирський, Лебединський, Сумський, Краснопільський та Білопільський райони. Провести форум завадили активісти громадянського корпусу «Азов». Наразі правоохоронні органи з'ясовують, хто за цим стоїть та яка була мета заходу.